Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо процес підрахунку голосів за результатами місцевих виборів 2020. З нами соціолог Надія Міхно. Надія Міхно, соціологиня, освіта, ДНУ імені Олеся Гончара, факультет суспільних наук та міжнародних відносин. Закінчила докторантуру в Харківському національному університеті імені Каразіна. Зараз викладає в Дніпровському національному університеті. Авторка численних наукових праць. Хобі – історія кінематографії, художня література. Надія, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання. От чому складається таке враження, у всякому випадку, у журналістів, у багатьох експертів, що більшість рейтингів соціологічних служб, які публікуються, не довіряють? У чому проблема? Так, дійсно, є така проблема в нашій суспільній свідомості. По-перше, це можна пояснити тим, що занадто перенасичена наша буденність політичними процесами. Ми маємо вже там не один десяток років постійний такий перманентний процес виборів. То чергові, то позачергові вибори, то політичні кризи, пов'язані з виборчим процесом. І, відповідно, є певна втомлюваність суспільства від постійної тотальної політизації. І, з іншого боку, така досить тривала традиція певних політичних сил використовувати там фейк від дослідження, які потім не відповідають реальним цифрам. В свою чергу, це закладається таке стереотипне уявлення щодо того, що там ці дані можуть бути не відображати дійсності, вони можуть бути куплені, але насправді і результати там екзит-полів загальнонаціональних і на минулих парламентських виборів продемонстрували, що соціологічна спільнота здатна виробляти якісний продукт. Да, загалом от соціологія, от у мене як у історика питання і до самого себе, і загалом воно так задавалося, чи є історія наукою. От все життя воно переслідує. У мене таке ж питання до вас, як до соціолога, чи є соціологія точною наукою фактично? Ну, безперечно, є. Ну, я ангажована в цьому людина, але ми маємо розуміти, що соціологія, як і будь-яка наука, має теоретичний комплекс, який можуть хтось обговорювати як певні такі абстрактні речі, хоча теорії більш практичні, ніж там філософії. І, зокрема, вся практична сфера, вона базується на методах, і більшість методів є, вони математично вивірені, це кількісні методи, тому, безперечно, це точна наука, оскільки без точних математичних методів знання теорії ймовірності, то неможливо провести якісне дослідження. Да, от якщо говорити про практичну частину, наскільки соціологічні дослідження і ті результати, які публікуються, які ми бачимо безпосередньо, впливають на суспільну свідомість? Якщо говорити саме про політичну соціологію, ну, скажімо, напередодні виборів, там якась партія чи якийсь кандидат там публікує, що він має при своїх законних там 2%, наприклад, 20, да? І це впливає якимось чином на суспільну свідомість, тому розгрізі, що людина йде і голосує, оскільки бачить, що от у нього 20% написано там в газеті чи на сайті. Ви вірно зазначили, це такі інструменти маніпуляції, це використання простих банальних психологічних прийомів, коли людина не хоче бути у лагері переможених, вона завжди хоче приєднуватися до переможця. І відповідно цим політики, які не хочуть вести там відкриту конкурентну боротьбу, вони користуються різними технологіями політичними, зокрема маніпулювання свідомості цими цифрами. Дійсно, це цьому є місце. Радує той факт, що з кожним роком все менше і менше громадян ведуться саме виборці ведуться на фейкові дослідження, оскільки вони поступово вже в засобах масової інформації привертається увага, якими характеристиками має відповідати якісне дослідження, якому можна довіряти, а які характеристики поганого дослідження, недобросовісного. І тому певна вже частина там громадян, вона трошечки починає орієнтуватися у таких видуманих цифрах, чи вони є правдиві, чи вони є. Але безперечно, що більшість людей, які не звертають уваги на певні моменти,
або там засоби масової інформації, які роблять перепости до цих фейкових рейтингів, наприклад, не вказують вихідні дані, вони також сприяють тому, що поширюються такі інструменти маніпулювання, застосування того психологічного механізму приєднання до переможця, яку хочуть побачити політики. Так, наскільки я знаю, вони, ці люди, які складають такі рейтинги, називаються чорними соціологами. Чи відомі вони експертній спільноті, скільки вони коштують, грубо кажучи, і ці люди, і ці рейтинги? Взагалі, хто ці люди? От вони мають, я так розумію, вищу освіту соціологічну, чи як? От ви стикалися з ними? Можливо, до вас звертались подібними проханнями певні політики чи партії? Ні, я дуже рада, що до мене з такими проханнями не зверталися. Дійсно, ці когорти таких соціологів, я б їх в лапках назвала соціологами, вони мають назву «Чорні соціологи», і дуже прекрасна ініціатива створена, починаючи, працюю вже з 2015 року, Text.org.ua її створили, створення бази чорних соціологів, оскільки в нас є офіційна соціологічна наука, соціологічна спільнота, яка там, у якої є організація своя, входить до Європейської соціологічної спільноти, авторитетні установи. І є такі ситуативні, одноденні певні організації, які виникають в більшості випадків лише у виборчий процес, роблять на замовлення будь-які дослідження, які не відповідають реальності, потім зникають. Тобто вони не працюють постійно. І з 2015 року створена така база чорних соціологів, до якої входять велика кількість вже організацій, які мали негативний досвід і було вже доведено, що вони публікують фейкові дослідження, та певних соціологів, які працюють на замовлення. Ці організації в більшості випадків, коли починають досліджувати, вони навіть не мають в своєму штаті будь-якого соціолога, навіть студента-випускника соціолога, не говорячи про більш вищий рівень підготовки там соціолога-професіонала. Наразі це після кожних виборів ця база поповнюється, і обіцяли автори цієї бази, що вони працюють із спільно-соціологічною асоціацією України, що після цих виборів вони також поширять цю базу, і можна перевірити, коли бачите, що дослідження опубліковане, подивитися в базі «Чорні соціологи», якщо є там ця вже організація, так, і почитати там навіть зв'язки з якими політиками, якими дослідження, прекрасна база. То вже не варто навіть звертати уваги на результати досліджень цієї компанії. Ну, тоді логічне питання наступне, а кому вірити? Які це служби, хто є на ринку з тих, хто є авторитетом і в експертному середовищі, і до яких дослухаються, можливо, там, я не знаю, і політологи, і представники інших професій? То дійсно варто розуміти, що в нас є певна низка соціологічних компаній, які працюють вже більше 10-20 років на ринку соціологічних послуг, які відповідають своїм авторитетом за якість дослідження, які вони проводять. До них ми можемо віднести Київський міжнародний інститут соціології, Центр Розумкова, Центр соціальних і маркетингових досліджень СОЦИС, Рейтинг Центр, безпосередньо там дослідницький центр Яременка, ряд соціологічних організацій. Всі вони, наприклад, є акредитованими членами Соціологічної асоціації України. У нас є, існує Соціологічна асоціація України, яка має свого президента, входить до Європейської соціологічної асоціації, є етичний кодекс соціолога, професійний кодекс. І ці організації, вони є акредитованими членами, вони працюють більше 20 років, і там Інститут соціології проводить там щорічні моніторинги. І тому вони ніколи не зв'язуються з фейковими дослідженнями, тому що вони працюють постійно, мають міжнародних партнерів, міжнародну акредитацію КМІС має. Тому, якщо вони десь потраплять у скандальне відношення, вони втратять свій авторитет, втратять партнерство, втратять всі контракти певні. І тому вони ніколи не проводять цих досліджень. І можна побачити всі ці організації, які є якісними, на сайті Соціологічної асоціації України, там зазначено, які є організації акредитовані САУ. На тому ж сайті Text.org.ua в них вони додали розділ «Реальні соціологічні компанії, які дійсно працюють в велику кількість часу». Там ще навіть до переліку додано декілька компаній, які працюють, наприклад, не в політичній, а більше працюють в маркетинговій сфері. Це також соціологічна компанія, там Research and Branding Group та інші. І варто звертати увагу на них. І якщо виникають запитання, то можна завжди звернутися до соціологічного, будь-якого члена соціологічної асоціації або до авторитетних установ, і вони пояснюють, проконсультують, і, там, нададуть інформацію для засобів масової інформації щодо того, чи будь-яка організація дійсно маємо їй довіряти чи ні.
Ну, до речі, ви сказали таку фразу, да, що є служби, які займаються не лише політичними дослідженнями, але у суспільстві є певна така думка, що соціологічні дослідження – це саме такі дослідження тієї думки, що стосується політики. От чим займаються соціологи, окрім дослідження думки електорату напередодні виборів взагалі? Дослідженням взагалі всього чи як? Ну, в прощеному варіанті так, дослідження всьому. Ми розуміємо, що політична сфера, вона стала такою в нашій країні візитівкою соціології, тому що вона є публічною. Вона завжди, рейтинги, вони є на слуху, ми їх бачимо, ми їх чуємо. Так чи інакше, кожен стикається з тим, що до нього підбігають на вулиці напередодні виборів з опитувальником, або зараз на планшетах, або там роздруківках. І тому здається, що це лише політичні дослідження, але це тільки ситуативно. Це повертаючись до того, що, з чого ми починали, що в нас просто занадто часто цей виборчий процес триває перманентно, і тому більше уваги до цього. Але, безперечно, соціологічні організації, соціологи працюють і в аналітичній сфері, і в практичній, в усіх галузях. Маркетинг, безперечно, тому що всі маркетингові дослідження – це з використання методів соціологічних досліджень, це і безпосередньо вивчення бізнес-середовища, вивчення соціальних, культурних проблем, всіх проблем. Тобто і ці дослідження за грантовими відбуваються, там програми, так, тобто європейські гранди, українські гранди надаються в межах дослідницьких інститутів, в межах співробітництва, наукових проєктів, безперечно, на замовлення провідних компаній, які є там, і мережі певні, ну, ми не будемо створювати рекламу ряду там мереж, але також торгові мережі замовляють там дослідження бренду перед тим, як заходить певна продукти чи послуга, також проводяться соціологічні дослідження. Тому поле надзвичайно широке. Але в більшості випадків це ж не публікується постійно в засобах масової інформації, тому створюється така ілюзія, що соціологія – це рейтинг і все. Так, ну, все-таки нас більше в даному випадку так цікавить політика, да? От я хотів спитати, багато говорили напередодні місцевих виборів, до них ми так потроху переходимо, про опитування від президента Зеленського, да? 5 питань відомих зараз. Чомусь так не чутно, особливо, що там з тим опитуванням, з його результатами. Але все ж таки, чи можна його вважати певною мірою саме соціологічним опитуванням? Дуже добре, що нічого про нього не чутно, тому що неодноразово наголошували всі члени соціологічної спільноти, що це можна назвати будь-яким терміном, але це не є соціологічним дослідженням. Це прекрасно, що президента цікавить думка громадян країни, він хоче її почути, це прекрасна ініціатива, але це має бути виконано за усіма правилами, тому що це не є соціологічним дослідженням, незважаючи на те, що була інформація, що начебто якась уявна соціологічна компанія, про яку ми так і не отримали повної інформації, це проводило, не було визначена вибіркова сукупність, не була визначена технологія відбору респондентів, взагалі не було жодного технологічного організаційного процесу, він повністю не відповідав соціологічним вимогам, не торкаючись вже того питання, що дані питання, які задавалися, вони не можуть бути задані в межах соціологічного дослідження, тому що вони є повністю маніпулятивні. Це питання, яке можна однозначно одразу отримати відповідь. Неважливо його задавати. Це риторичні питання, які були в довольному опитувальнику. Тому це не є соціологічне дослідження. Ми сподіваємося, що у подальшому, коли там президент виявить бажання ще раз дізнатися реальну думку громадян, тим паче, що думка виборців – це, наприклад, екзит-пол. Але ж він відображає, навіть якщо провести якісний екзит-пол, лише думку виборців, а не загалом мешканців країни. Що він звернеться до соціологічної спільноти. Про це багато говорилося і в пресі, і Володимир Паніота з Київського міжнародного інституту соціології це зазначав, і всі інші. Всі готові допомогти президенту провести якісне дослідження громадської думки по будь-якому запитанню. Але то була така досить погана практика, більше схожа на політичну технологію привернення уваги. Да, ну і, до речі, слід підсумувати, в принципі, стосовно цього питання. Да, ну, оголошено воно було за скільки там, за тиждень чи за два тижні. Ну, напевно, так не готується, да, до подібних моментів. Ну, якщо ми говоримо, якщо б це було референдум, то безперечно до референдуму готується не лише законодавчо, але й у часовому проміжку тривалий час. Соціологічне дослідження також вимагає, якщо воно все українське, якщо бажання розширити вибіркову сукупність, то також потребує більшого часу на підготовку. І загалом ці питання, вони там навіть не проходили роз'яснення, що мається на увазі. Ну, хто в нас знає про вільну економічну зону, хто може згадати отак одразу про БДП, Пешський меморандум, ну,
Навряд чи. Ну, навіть якщо говорити про вільну економічну зону, да, от там було, що підтримати на Донбасі. А до Донбасу, скажімо, входить Павлоград, Західний Донбас чи не входить? Да, тобто на за яких межі, умов, да. Так, вільна економічна зона? За яких умов? Mm-hmm. Тобто, ну, так, ну добре, то, залишимо, да, залишимо запитальник вже історії, це вже є така вже історія. Історія, да. Так. Хочеться перейти до місцевих, власне, виборів і до тих екзит-полів, які проводились. Да, от багато хто орієнтується, скажімо, на екзит-пол, який був проведений студією Шустера. Там результати були одразу після закриття дільниць. Наскільки йому можна довіряти? І взагалі, наскільки екзит-поли є репрезентативними з точки зору от того показника думки виборців, з яким вони приходять і виходять, точніше, з виборчих дільниць? Абсолютно репрезентативні, якщо ще раз наголошую, це проводить компанія, яка знається на технології проведення соціологічних досліджень. Тобто за національний екзит-пол в нас є, які проводилися на президентських, на парламентських виборах, на місцевих національний екзит-пол компаніями КМІС, Центр Разумкова та Деміініціативи вони не проводили. Проводив, наприклад, Савік Шустер, він звернувся до соціологічної установи, до комплексу соціологів. Дійсно, цей екзит-пол, він має місце бути, зазначені всі технічні вимоги, вони були дотримані там в ході опитування. І, в принципі, як ми бачимо вже ті результати певні, які вже там в окремих регіонах, містах вже презентовані, вони в цю похибку приблизно там вкладаються, статистичну похибку дослідження. Тому непоганий екзит-пол, ці результати, можна на них орієнтуватися. Ну, ми ж розуміємо, що там закладається похибка вимірювання. Угу. Ну, от питання, можливо, не до вас, не до як соціолога, а взагалі до громадянки України. Наскільки от сама процедура того голосування, яке відбувалося, була простою чи складною? Ну, загалом процедура була трошечки ускладнена в цьому році. Ми бачимо, що цей новий виборчий кодекс, який ми отримали менше, ніж за рік до виборів, що було неодноразово там говорили, що це може стати перепоною і не рекомендують міжнародні організації змінювати виборче законодавство менше, ніж за рік. І, в принципі, ті проблеми, з якими ми стикнулися у ході підрахунку, які ми зараз бачимо, в ході процесу, це саме і є той результат, на який варто було очікувати. Дійсно, була трошки ускладнена ця система, ну, якщо там з бюлетенями на посаду міського, сільського, селищного голови, там все просто було, як завжди, так одне прізвище, одна галочка, все добре, то голосування за відкритими партійними списками, воно трошки ускладнило процес виборцям. Занадто пізно, на думку експертного середовища, Центральна виборча комісія надала роз'яснення. Це було оприлюднено лише 10 жовтня остаточне роз'яснення щодо заповнення бюлетенів. Так, вони нам майже повністю спростили процедуру, в яких випадках буде зарахований бюлетень, дійсно. Але все ж таки не було широкої інформаційної кампанії серед мешканців країни щодо специфіки все ж таки цих бюлетенів і наскільки варто звернути увагу саме на перелік тих кандидатів і тієї партії, яку вони планують підтримати. Тобто, можливо, був втрачений шанс для певних кандидатів набрати ту квоту і посунутися у списку через те, що мало було обмежена кількість інформації серед виборців на момент голосування. Так, ну, власне, у нас вже триває котрий день підрахунок голосів, вже майже два тижні. От чому так довго рахують? Саме банальне питання. Ну, по-перше, так, дійсно, ці бюлетені, вони вимагають трошки більше часу для підрахунку. Підрахунок на місцевих виборах, він завжди тривав трошечки довше, ніж президентські вибори та парламентські. Але тут ми маємо зауважити, що саме це відкриті списки, голосування за відкритими партійними списками, воно більше процедуру ускладнило підрахунку, тому що там же ж по кандидатам вже має йти підрахунок окремий. Плюс ми бачимо, що вже неодноразово в цей період підрахунку говорили про те, що є проблема з підготовкою членів дільнично-виборчих комісій. Вони не повністю були підготовлені до даного процесу і допускали велику кількість помилок під час підрахунку. На це неодноразово вже звертало увагу, що присутня, на жаль, була ситуація, коли члени дільнично-виборчих комісій були зовсім не обізнані в новому виборчому кодексі, тому допускали велику кількість помилок у документації і, відповідно, потім територіальні виборчі комісії на доопрацювання направляли протоколи, які привозили. Тому цей процес ускладнився ще через те, що було погано підготовлені члени дільнично-виборчих комісій.
Да, от загалом, до речі, як ви підготовку дільничних комісій з точки зору от науковця і соціолога оцінюєте? Чи достатній був час для того, щоб провести певну роз'яснювальну роботу? Саме я маю на увазі на дільницях, да? Як людям працювати, як рахувати, оскільки ми бачили, скажімо, і величезні черги під міськрадою, коли приходили члени комісії з протоколами, їх відправляли назад, їх везли, я не знаю, протоколи нові, потім це повторювали. Ще раз. От чому так виникає, чому не проводилося роз'яснювальної мало часу, дійсно. Роботи? Дійсно, мало часу на підготовку. Цього року відбувалося онлайн-навчання членів дільнично-виборчих комісій. І цей процес тривав занадто невелику кількість часу. І також запитання щодо, в принципі, того складу дільничних виборчих комісій, які ми отримали. Там також у багатьох спостерігачів за виборчим процесом є запитання щодо того, хто потрапив до складу дільничної виборчої комісії, наскільки це компетентно. Люди, плюс невеликий процес, там незначний у часі процес підготовки та навчання. Відповідно, ми отримали такі так непідготовлених членів дільнично-виборчих комісій, а плюс дійсно технологічно трошки були прогалини в організації цього процесу. Ну, це може бути пов'язано також, що там цей процес недосконалий із пов'язати з зменшенням фінансування виборчого процесу, тому що навіть ті умови, в яких перебували члени дільничних виборчих комісій, коли приїжджали до територіальних комісій, вони також ну, не досить людські, називаємо так, велику кількість часу вони проводили там, не маючи змоги там отримати та певне зручності. Це також пов'язано зі зменшенням тієї ж субвенції з державного бюджету на проведення виборів, оскільки і субвенція зменшилася, і на місцеві бюджети була покладена функція забезпечення безпосередньо цих дотримання карантинних обмежень, забезпечення санітайзерами, масками і тому подібне. І, можливо, було випущено ще там фінансування саме цього процесу під час передачі перевізки членів дільнично-виборчих комісій. Тому маємо таку ситуацію. Да, до речі, хотів спитати, от поки що на момент, коли ми говоримо з вами, нема ще підсумків голосування і за міського голову, да, хоча до 6 числа вони мають вже бути згідно закону оприлюднені. От є різні дослідження, там, де буде другий тур, говорять одні, інші говорять, що другого туру не буде. Потім говорять, що конкурентам, якщо буде другий тур пана Філатова, який точно проходить, да, ну, він лідер цієї кампанії, буде одна людина, скажімо, це Загід Краснов, інші говорять, що це Вілкул. От знову ж таки, з вашої точки зору, як соціолога, тут є момент маніпуляції суспільної свідомістю, чому так виникає? Ну, це абсолютно, в принципі, особливої маніпуляції тут немає, тому що, ну, безперечно, ми розуміємо, за умови проведення другого туру, безперечно, туди потрапляє Борис Філатов, оскільки він є явний лідер цієї виборчої кампанії. Зокрема, щодо позицій інших кандидатів, які слідують там зазвичай за рейтингом за ним, на протязі там півроку постійно проводився, особливо на протязі останніх 2 місяців перед виборами, проводилися постійні хвилі моніторингів рейтингів, і ми бачили, що ці позиції переслідувачів лідера, вони досить близькі. І навіть якщо ми будемо говорити за результатами екзит-полу того Савіка Шустера, які він надав, то там на 2-му місці Загід Краснов, на 3-му Олександр Вілкул, на 4-му Сергій Риженко, мені здається, така розподіл. Але між ними така незначна була перевага у відсотках, 2-3%, тобто це ну, те, так, що говорити, з урахуванням похибки... Говорити по цифрах, це Загід Краснов 14, Вілкул 11 чим? І Риженко 10,5. Тобто, да. Приблизно 2% різниця між кожним з них були. Mm-hmm. Відповідно, якщо навіть похибка була вказана 1,9, плюс ми там можемо там врахувати, що вона може бути там до 2 чимось відсотків. В принципі, вони технічно, там Олександр Вілкул і Загід Краснов можуть за результатами обмінятися містами, а можуть і ні. Тобто вони близько за цими відсотками знаходяться. І попередні там передвиборчі рейтинги, вони також за одними рейтингами там на 2-е місце виходив Олександр Вілкул, там на за іншими Загід Краснов, тобто вони завжди знаходилися в такій ситуації зміни позиції з 2-го на 3-й, з 3-го на 2-й, там на 4-й, інколи там висувався хтось. І тому це, в принципі, є абсолютно логічно, навряд чи це маніпуляція. Я сподіваюся, вже 6 листопада, завтра ми побачимо остаточні результати. Територіальна виборча комісія вже протокол має. Наскільки нам відомо, сталося його остаточно узгодити з усіма суб'єктами цього процесу і безпосередньо його
його оприлюднять, ми отримаємо результати і будемо мати, якщо буде другий тур, ну, ймовірніше всього, навіть за результатами екзит-полу він має бути, то отримаємо цю дату. Надія, на сам кінець нашої розмови не можна спитати. Зараз от рахують голоси на виборах президента Сполучених Штатів. Всі про це говорять, хто хоч якось цікавиться політикою. Чому у Сполучених Штатах так швидко рахують? Хоча ми бачимо конкретно по цьому року, да, що є проблема з одним штатом, і там вже вирішується власне доля цих президентських виборів. Чому так швидко рахують у них, хоча населення майже 300 мільйонів? Ну, ми маємо визнати, що організація виборчого процесу у Сполучених Штатах, вона не лише складна, але й вже технологічно набагато знаходиться на вищому рівні, ніж у нас. По-перше, ми маємо і в цьому році надрекордну кількість голосів завчасно надісланих, тобто завчасно в них є і поштове голосування, і голосування на дільниці дострокове. І проголосувало близько 100 мільйонів осіб. Тобто, ну так, слід сказати, що пан Байден та пан Трамп проголосували саме достроково в штаті Флорида. Ну, в них ще цікаве законодавство, що в кожному штаті по-різному регулюється. Десь дозволене поштове голосування, десь дозволено ще достроково, десь в обмежений час, десь цілодобово працювали дострокові дільниці. І тому трошки швидше цей процес, плюс він технічно організований, зовсім по-іншому підрахунок, іде набагато швидше. Але в той же час в них на законодавчому рівні ще велика кількість часу на доуточнення. І в той же час їх виборча система дозволяє, якщо відбулись якісь там махінації або є позови до результатів, перераховувати їх в конкретному штаті. Тому що в них відсутня на кшталт нашої центральної виборчої комісії. Їхня федеральна там виборча установа, вона лише контролює, а вже кожному штаті відбувається підрахунок, кожний штат відповідає за підрахунок і виголошення результатів. Ну, плюс і безпосередня колегія виборців, ця система ще більше спрощує даний процес підрахунку і розуміння, хто є лідером. Так, ну, там голосують не напряму за кандидата, слід значити, а обирають. Їх ключове поняття – це колегія виборців. Вона закладена у Конституцію, тому це не прямі вибори. Напряму вибирають лише Конгрес. Так, а, до речі, от вам яка більша система? Хоча, зрозуміло, ми унітарна держава, США – це федерація, є більш такою близькою і більш, ну, я не знаю, більш подобається. Це наша чи американська? Мені подобається американська виборча система, оскільки навіть не для федеративної держави, вона, на мій погляд, більш урівноважує права кожного регіону, наприклад, кожної області. Коли вже йде мова, що кожна, наприклад, ну, в їх випадку, кожний штат, він має свою вагу. І тому не буде переорієнтації, там, агітація лише за тих, де більше проживає населення, тобто за фактичним кількісним показником, оскільки це не гарантує перемогу. Як на минулих виборів, там Хіларі Клінтон набрала на 3 мільйони більше, ніж Трамп, але за рахунок розподілу цього і саме квотних голосів отримав перемогу він. Це більш справедливо для території країни. Ну, до речі, ситуація повторюється, да? Зараз у Байдена на 1,5 мільйона більше голосів, навіть більше, там, здається, майже 2 мільйони, але вирішують там буквально тисячі у штаті Невада. Ну, подивимося, як воно буде. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з соціологом Надією Міхно. На все добре.